Українцям доступні авто. У Миколаєві відбувся автопробіг на підтримку доступного розмитнення іноземних машин. Подібні акції організовують по всій Україні, щоб підтримати автопробіг. До міста Корабелів прибули лідери громадського руху зі столиці. Проблем після придбання автомобіля у Європі українцю вистачає. Але комфорт, якість та доступність в одному авто нині мати дещо ризиковано. А захмарна ціна на розмитнення стає вирішальним критерієм – брати чи не брати. Я за те, щоб урівняти права українців з європейцями і встановити адекватні правила на розтаможку автомобіля. Тому що люди виїскують путі, шпаринки в строках між кодексами і законами, і от хочуть собі створити більш комфортну життя, а влада нам це не дає. Купив машину в Германії, можна її поставити на учет в той же Литві, там, в Польщі, і заплатити при цьому 100 євро, всього-навсього. Це первична реєстрація, техосмотр, страховка. В Україні це зробити невозможно. Придумали велике кількість рамок, обмежень, бар'єрів, все для того, щоб українець себе чувствував нищим. На парковці біля торгівельного центру близько сотні автомобілів. На кожному – красномовні номерні знаки «Я з Європи». Учасники акції чекають на керівництво Всеукраїнської громадської організації «Автоєвросила». Востанньою вже є 52 представництва у містах та містечках України. Сегодня наконец-то мы дождались, будет открытие представительства в городе Николаеве. Мы все будем рассчитывать на юридическую помощь, на консультацию, на оперативную помощь на дороге в случае возникновения каких-то нештатных ситуаций с органами власти. Поэтому мы как бы рады, что теперь будет такая объединяющая сила у нас в городе. Громадська організація «Автоєвросила» об'єднує власників авто з іноземною реєстрацією задля законного та безпечного пересування території України. Адже останнім часом водії таких авто раз у раз потрапляють у неприємні ситуації через те, що не знають тонкощів законодавчої бази. В ближайшее время вот все ті законопроекти, які ми давали, ми будемо їх відзивати обратно і требувати всього лише одне требування – це доступна розтаможка. Учасники громадського руху збиратимуться на акцію протесту біля Верховної Ради. Її заплановано на 6 вересня. Всі, хто хоче, щоб машини були за європейським цінам, з рівнем безпеки європейським, ні «Жигулі», ні «Ланоси», ні «Таврії», які стоять, в принципі, як недорога, хороша іномарка, з 7, допустимо, подушками безпеки і рівень безпеки 4, всіх приглашаємо на цю акцію. Продовженням зустрічі зі столичними представниками «Автоєвросили» став автопробіг учасників акції центральними вулицями міста. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.